Вітаємо на каналі IT Hooks. Так, козаче, ми вже бачимо, що ти нагострив шаблюку на російські IP-адреси, але давай перевіримо твого коня. Кінь, тобто комп'ютер, має мати хоча б 8 ГБ оперативної пам'яті. Більше – краще. Бажано, щоб твій процесор мав 4 ядра по 2 ГГц. По-друге, тобі потрібна флешка з пам'яттю від 10 ГБ. 16 буде саме те. І останній пункт. Бажано мати близько 20-25 ГБ вільного місця на диску. Воно не буде постійно зайняте, просто необхідно для розгортання операційної системи на флешку. Після установки можна видалити усе зайве. Посилання на офіційний канал координації DDoS буде в описі до цього відео. Переходь за посиланням та приєднуйся до нашої команди. Заходимо на сайт VMware. Огортаємо сайт донизу, шукаючи кнопку «Скачать». Так, я знаю, сайт на мові окупанта, але поки закриємо на це очі. Завантажуємо VMware Player. Запускаємо установлювач. Тиснемо «Далі» і приймаємо умови. За бажанням можна змінити папку установки. Тиснемо «Далі». На етапі User Experience Settings забираємо галочки і переходимо далі. Далі визначайтесь, чи потрібні вам іконки на робочому столі та у меню «Пуск» і тисніть «Далі». І натискайте Install – установити програму. Готово! Після закінчення установки вам буде запропоновано перезавантажити систему, на що ми і погоджуємося. Отже, після перезавантаження системи завантажуємо образ віртуальної машини. Ссылка на усі необхідні речі буде в описі відео. У посиланні на Google Диск ви побачите папку Fire Launcher. Натискаєте на папку правою кнопкою миші, обираєте «Завантажити» і завантажуєте. Відкриваємо завантажену папку, шукаємо файл Fire Launcher, натискаємо праву кнопку миші, відкрити за допомогою VMware Player, продовжити, називаємо віртуальну машину, вказуємо місце розгортання віртуалки. П'ємо горня кави, поки віртуальна машина розгортається. Натискаємо на кнопку «Розгорнути на повне вікно». Повернути керування з віртуальної машини лівий Ctrl плюс лівий Alt. Повернутися в віртуальну машину можна, натиснувши на вікно віртуалки. Не зважайте на помилки, вони нічого страшного не значать. Пароль адміна у віртуальній машині 4 одиниці. Отже, підключаємо флешку для установки. Відкриваємо програму «Диски», обираємо нашу флешку. Відновлюємо образ диска. Вибираємо образ Fire Station. Запускаємо відновлення. І у нас є перерва на каву. Відключаємо нашу флешку від віртуальної машини. Вимикаємо віртуальну машину, її можна вже видалити.
Далі нам потрібно завантажитись з флешки в BIOS або UEFI. Як це зробити, залишу корисні ссылки в описі під відео. Ось як цей процес виглядає в мене. Поки вмикається комп'ютер, я шалено жму F12, уявляю, що це пуск ракети з Байрактару по танку орків. І з'являється меню BIOS. В меню потрібно вибрати саме флешку. Ось вона, на 16 ГБ. Чекаємо. Вводимо в користувачах root і натискаємо Enter, а потім Login. Ось і з'явився робочий стіл дистрибутива Linux. Якщо потрібен звук, то після кожного включення системи 2 рази тиснемо на Enable Audio. Підключаємось до інтернету і, якщо потрібно, налаштовуємо гучність. Реєструємося у VPN за цим посиланням. Копіюємо промокод. Заходимо на mykeepsolid.com. Користуємося своїм обліковим записом в Google. Лишаємо лише верхню галочку. Натискаємо Redeem і вставляємо промокод. Заходимо у VPN з свого нового облікового запису. Тепер маємо VPN на 1 рік. Перед DDoS вмикаємо VPN. Ні, навіть не так. Перед DDoS обов'язково вмикаємо VPN. Запам'ятайте, це правило гігієни. Перед їжею миємо руки, перед DDoS вмикаємо VPN. Тепер ми майже готові додосити. Ось покажу приклад справної роботи скрипта. Скрипт зупиняється натисканням на вікно терміналу і натисненням Ctrl-C. Відкриємо файл sites.txt. Тут вводимо адреси та IP сайтів без портів, які додосимо. Також, коли немає прямих наводок, у папці root є файл з цілями для масового додосу. Ось цілі для масової атаки. Показую, як налаштувати скрипт. Але перед тим трохи теорії. Так виглядає IP, які нам можуть кинути, де 4 числа через крапку – це саме IP, а після двокрапки – це порт. Тут він виглядає окремо як 443. У самому скрипті потрібно буде знайти змінну UsedRandomPorts. В квадратних дужках необхідно вказати порти, по яким буде проходити атака до сайтів. Нагадую, що сайти ми беремо з файлу sites.txt. Далі у скрипті шукаємо змінну ProcessList. Тут вказуємо кількість процесів. Що більше число введемо, то більше скрипт використовуватиме ресурси комп'ютера,
а отже буде сильніша атака. Орієнтуємося, щоб навантаженість процесора була на 70-85%. Навантаження можна глянути у диспетчері задач. Зберігаємо внесені зміни. Скрипт спочатку сканує доступність сайтів перед роботою, тому що більше сайтів у списку, то довше він грузитиметься до атак. Це нормально. Так це виглядає при пришвидшенні в 10 разів. Атаки розпочались. Також є можливість зекономити ресурси комп'ютера, не виводячи фідбек від скрипта. Для цього скористаємося терміналом. Заходимо у файл Links і копіюємо першу команду для переходу в папку скрипта. Вона починається з команди cd. Вставка в термінал виконується комбінацією Shift-Insert. Деколи копіювання може бути таким. Видаляємо все інше. Натискаємо Enter. Ось ми і в папці скрипта. Копіюємо команду для тихої роботи скрипта. Вставляємо в термінал і Enter. Справну роботу скрипта визначаємо за навантаженням. Чекаємо, поки він проаналізує сайти. Вмикаємо пришвидшення в 10 раз. Бачимо, що скрипт працює справно. Щоб вимкнути DDoS, натискаємо на термінал та стрілочкою вверх шукаємо таку команду, як в мене: kill all python 3 main.py. Вибираємо цю команду і натискаємо Enter. Скрипт успішно вимкнений. Після DDoS вимикаємо VPN та вимикаємо комп'ютер.